Танець, пластичні рухи, махи ногами, стрибки та інші елементи, які супроводжуються музикою. Все це поєднує в собі художня гімнастика. Найголовніша складова танцю – естетична. Тому художню гімнастику, впевнено, можна називати мистецтвом, а не лише спортом. Цей вид спорту – один з найбільш видовищних, а також складних олімпійських видів спорту. У спортивній школі номер 1 художня гімнастика користується неабияким попитом. Навіть в умовах воєнних дій керівники знайшли спосіб займатися з дітьми та розвивати їхні здібності. Ми наразі тренуємося онлайн. У зв'язку з воєнними діями окупантів наші гімнастки роз'їхалися по всьому світу. Це Німеччина, Великобританія, Італія, Америка, Польща. Мені як тренеру важко, бо у мене немає змоги їм допомогти. Я можу з ними тільки розмовляти, я можу їх тільки бачити, я можу підказати, але я не можу виправити їх. Але ці складнощі не заважають тренерам виховувати справжніх чемпіонів. Зовсім скоро відбудеться чемпіонат України з художньої гімнастики, де кременчуцькі спортсменки демонструватимуть свої напрацьовані здібності. Вони готуються зараз онлайн. Це важко, бо у них немає стелі, куди кинути той же обруч, той же м'яч. Але ми їх підтримуємо і впевнені, що у них все вийде. Наразі вихованці спортивної школи знаходяться у різних куточках світу. Але всіх їх об'єднує одне – любов до художньої гімнастики та очікування на повернення до рідної спортивної зали. Я займаюся гімнастикою вже 4-й рік. Але в цьому році в мою країну прийшла війна, і все змінилося. Я дуже сумую за тренуваннями в спортивному залі. Я дуже хочу піти в спортивний зал, щоб мене тренер виправляв. Мені дуже нравиться тренуватися, але тільки мені дуже хочеться, щоб ми тренувалися не по онлайн, а по живому. Спорт – це моє життя. Я дуже сумую за гімнастикою, а в квартирі мало місця, щоб займатися. Я дуже хочу, щоб тренування повернулося. Художня гімнастика допомагає виховувати силу характеру і зміцнити здоров'я. Тренери та діти відділення художньої гімнастики з нетерпінням чекають перемогу. Їм дуже не вистачає залу, їм дуже не вистачає тренера, спілкування. Але це найкращі діти у світі, вони звикли до всього, вони дуже швидко підлаштовуються під умови. І ми всі разом чекаємо на перемогу. Ми віримо у наших героїв, ми віримо в Україну, що у нас все буде добре. Ми за мир. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.